це я доповідав, про це відомо голові апеляційного суду, про це відомо начальнику територіального управління судової адміністрації. Наприклад, були такі випадки, якщо ви пам'ятаєте, було відкрито кримінальне провадження, коли красками там помічали будинки і підприємства, які належать партії, да, представникам партії Ріву. Значить, відкрили були кримінальні провадження, звернулись до суду з клопотаннями, їх було близько десятка. Це клопотань про проведення обшуків у цих активістів. Ну, крім клопотань, фактично, крім рапорту працівника правоохоронного органу, що є такі відомості, що така-то вчиняла злочин, фактично нічого не було. Значить, ми перед цим радилися, оскільки ми вже розуміли, що це за справа. Зібрались, була нарада, обговорили, звичайно, кожен суддя сам приймав рішення, було відмовлено у всіх клопотаннях про обшуки. Буквально на другий день, скажімо так, був дзвінок прокурора області, просто мені тоді ще невідомо було, про що хоче зі мною зустрітись і обговорити. Думали, що якісь там звичайні робочі питання. Запросив. І коли я прийшов, було сказано так, що Михайло Семенович, ми так з вами далі працювати не будемо. Ми не спрацюємося з вами. Ну, я відповів про те, що якщо будуть такі матеріали, будуть аналогічні рішення, законні рішення, якщо не будуть обґрунтовані, не буде додано матеріалів, не переконаються в доцільності і законності таких клопотань. Це один такий випадок. Другий випадок, коли події мали місце, пам'ятаємо, ми біля приміщення міськвідділу, біля коли є коли МУВЕС, нас, як кажуть, активісти брали, кажуть, штурмом. 15 лютого. Так. От якраз попередньо в кінці робочого дня також був дзвінок високої посадової особи із вимогою влаштувати нічне чергування слідчих суддів. Слідчих суддів для того, щоб зразу розглядати справи щодо активістів. Також була зібрана мною нарада. Ми прийняли рішення, що це буде суперечити Конституції, оскільки є ж нічні чергування слідчого судді, вибачте, де ж тут право на захист, де ж тут змагальність, де ж тут відкритість, публічність і так далі. Було відмовлено і цій високій посадовій особі. І також один із найвищих чинів нашого МВС після цього подзвонив і запитав Михайло Семенович, то що будемо чергувати? Кажу, ні, не будемо чергувати. А чому? І так я пояснив, оскільки це буде суперечити Конституції, де зазначено право на захист, право на змагальність, право на відкритість, публічність. А нічні процеси, вибачте, у нас не 33-й рік. І тому було відмовлено.